Перша половина гри особливо небезпечними моментами не запам'яталася. Більше того, гості навіть створили кілька моментів після стандартів. Спочатку ми вийшли якісь таких в полутонах на футбольне поле. Була установка з перших хвилин. Ну, чуть ми соні були. Потім потихеньку додавали, створювали моменти, ну, не реалізовували їхні. По грі, ну, як моменти створювали, ну, вже реалізацію. Так, в принципі, контролювали все, але важко нам давалося сьогодні, скажімо, гра. У другому таймі команда Віталія Костишина виглядала значно краще. Кілька масивних атак на ворота суперника дали свій результат. На 57-й хвилині Кирило Костенко замкнув простір від Яна Морговського. Молодці, що виграли, не дали створити моменти біля своїх воріт. Так що по цьому хлопці молодці. Да, ну, зараз не буде легко, ні одної гри не буде легко. Тренер команди суперника каже, перемога Поділля є очевидною. Моменти у гостей були, проте не вистачило гостроти. Ми готувалися к цій грі, розбирали команду суперника, розуміли силу команди суперника. Я вважаю, що Подолі заслужено побіділа. Ми старалися оказати сопротивлення, в якихось епізодах щось вдавалося, щось ні. Додому чернігівська команда ще не їде, адже в середу зіграє із Дунаєвецьким епіцентром. Команда налаштована на перемогу. Готуємося тут і будемо так же само давати бой вашому конкуренту, можна сказати. Тому ми виходимо на кожну гру, намагаємося заробити очки. У нас становлення команди, яка тільки попала в професійний футбол. Всі емоції на гру і зробимо все, що можливо. Це в наших, прежде всього, інтересах.